Чепурні кабінки замість спартанських умов. У Дніпрі завершили капремонт в одній з найбільших спортивних шкіл міста та області. Оновили школу з боксу та єдиноборств. Бойові мистецтва тут опановують більш як 1000 юних спортсменів. Допомагають їм у цьому майже 80 досвідчених тренерів. Аби всім було комфортно, школу реконструювали. Що було до та як стало після – далі у нашому сюжеті. Саме тут тренуються майбутні зірки українського спорту. Та для комфортних тренувань треба не лише ринг, а й душеві з роздягальнями. А в них ще донедавна панували спартанські умови, говорить директор спортшколи Олександр Багацький. Старих приміщень жахалися тренери, вихованці та їхні батьки. Ой, до ремонту тут був жах, скажу так чесно. Тут і штукатурки було багато, і кафель лежили, і потолок робили. І освітлення, от освітлення було дуже паршивеньке, погане. Так що тут робота проведена доволі-таки серйозно. Тут відремонтували коридори, повністю оновили та розширили душові, вбиральні, роздягальні. Раніше у нас було тільки два туалети, і рукомийників взагалі не було. А от зараз 6 туалетів, черги ніяк немає. Оновлення встигли проінспектувати і самі вихованці школи. Я багато не тренувався, коли почалася війна, тому що війна. От. Ну і ходив. Ну, зараз я ходжу кожен день, от, тільки у неділю не ходжу. Якось по цивільному стало, тому що було якось. Як бути СССР. І не дивно, капремонту будівля школи не бачила років із 40. І це при тому, що тут знаходиться один з найбільших та найстаріших боксерських залів у місті. На його рингах щотижня проходять змагання або відкриті тренування з 6 видів спорту. Ініціатором великого оновлення школи став голова постійної комісії облради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк. Під час війни це єдине місце, спортивний зал, де діти можуть збиратися. І де ними можуть займатися кваліфіковані спеціалісти, тренера. Тому що все онлайн, а зал залишається єдиним, де можуть бути знаходяться діти. У нас регулярно ремонтуються заклади. Всі, хто обращається к нам, ми допомагаємо. Втілити великий ремонт у життя допоміг небайдужий до спорту бізнесмен та меценат Владислав Штамбур. Колись він і сам боксував у цьому залі. Результат, що задоволені хлопці та дівчата, що я розмовляв з тренерами, кажуть, що дуже задоволені, їдуть сюди тренуватися і змагання проводити. Оце головний результат, якого ми досягли. На честь завершення ремонту для вихованців школи влаштували святкове тренування. Юних спортсменів порадували новими боксерськими рукавицями та влаштували для них зустріч із спортивним кумиром. Віце-чемпіоном Олімпійських ігор, чемпіоном світу та переможцем цьогорічних європейських ігор Олександром Хижняком. Перш за все, хотілося б подякувати всім тим людям, які роблять все для того, щоб в нашій країні якнайшвидше настав мир. Дякую, що я маю можливість сьогодні знаходитися в цьому місці, в цьому залі. Дуже приємно спостерігати за дітками, які тренуються, напрацьовують свої навики для того, щоб в майбутньому прославляти нашу країну на міжнародній арені. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».